Нажився на дорогах. У Дніпрі прокуратура викрила екс-начальника регіональної служби автодоріг. Його підозрюють у привласненні мільйона бюджетних гривень. В органах кажуть, посадовець зловживав службовим становищем. Мовляв, наказав підлеглим підписати акти виконаних робіт. Однак ремонт доріг ніхто не проводив. Колишньому керівнику вже повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років за ґратування. Вказаних робіт взагалі немає, вони відсутні. Тобто це цинізм повний. На даний час в Дзержинському районному суді міста Кривого Рогу відбувається розгляд клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу підозрюваного у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 10 мільйонів гривень.